Всім привіт, до вашої уваги лот. Кофти жіночі велюрові бренду Esmara. Є різні кольори з різними візерунками. Матеріал поліестер та еластан. В лоті 11 кофт. Вартість лоту 2510 гривень. Є кофти з капюшоном та без капюшонів. Розмір від 32 до 44. Ціна однієї кофти 228 гривень. Цей лот вже можна замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую!